Але найцікавіше в нашому інформаційному просторі буде відбуватися далі, тому що саме час перейти до. На нас, на нашій країні, лежить громадна відповідальність за збереження, розвиття і розпространення руського язика, руської літератури. Тим більше сьогодні, коли ми стикаємося з попытками іскусственно, я хочу це підчеркнути, іменно іскусственно, грубо, подчас абсолютно безцеремонно сократити пространство руського язика в світі, витіснити його на периферію. Війну руському язику об'являють не тільки пещерні русофоби, а це ми теж наблюдаємо, думаю, що це не секрет. Разного рода маргиналы здесь активно работают и агрессивно, агрессивные националисты. К сожалению, в некоторых странах это становится вполне официальной государственной политикой. Але для того, щоб не скорочувався простір російської мови, ви ж розумієте, що в деяких странах, в деяких країнах скорочують цей простір, але в деяких країнах є люди, які борються для того, щоб цей простір в жодному разі не скоротити. Треба розширювати цей простір. І тому ми плавно підходимо до культурного різноманіття, як сказала Юлія Мендель. Різноманіття? Культурного разнообразия. Культурного разнообразия. Да. Знаєте, це той момент, коли я прекрасно знаю, що ви всі самі знаєте, як це коментувати. Самі. Ну, самі. Чи самі? Самі. Самі. Самі всі люди все знають. Але ми вам все одно покажемо, тому що і до підготовки до ефіру ми не дивилися це відео, ми тільки бачили якісь цитати, але відео потужне. Украине давно уже пора подняться над проблемой языка и перейти из плоскости «лучший патриот украиноязычный» в диалог о том, как нам сплотиться и принять друг друга, как отличия превратить в разнообразие, консерватизм в сохранность традиций, а культуру не насаждать, а созидать, причем в формате уже космополитизма. Всю энергию борцов направить бы, знаете, на обучение обычной грамматике. Это я вам говорю как кандидат филологических наук. И эту грамматику нужно учить как молодым поколениям, так и старшим поколениям. Мне кажется, тогда вопрос был бы закрыт. Украинский язык, как и идентичность украинцев, это куда большее явление, чем исключительно противостояние России. И в этом наше пока неосознанное богатство. А русский, точнее украинский русский, это часть культурного разнообразия нашей страны. Да, вот чего только стоят там вечера на хуторе близ Диканьки Гоголя, да? Кстати, да, это выходцы из Украины Николая Гоголя, да? Выходцы из Украины. Виходці з України, ви розумієте? Николай Гоголь, каже, це виходець. Ви не знали, але тепер знаєте. Виходець. Звідки виходець Юлія Мендель, мені цікаво. Її ж теж можна називати виходець. Виходіться. Да. Та є такі люди. Є такі люди. Я їй кажу, стать вище этого всього, начать питатися сонцем. Як же вони красиво нам це все заправляють? Руська культура, точніше, український русский язик, часть України, української самобитності. Вони так красиво, це, знаєте, створюють усю таку ілюзію, такого нашого багатства. Знаєте, от це реально русське буде. От для балетянистих русських вони створюють ідею льоту в космос, Гагарін, всяке таке. А для наших тут малоросів вони створюють ідею багатства, разнообразия, скільки много язиков, як в Індії. В Україні всі розмовляють такими різними мовами і один одного не розуміють. І ти знаєте, і це все для того, щоб людей відволікти від однієї простої ідеї, що треба будувати свою націю, державу, націю. Вони не можуть собі дозволити цю штуку, цю розкіш в Росії, ну, держава, нація в Росії, ну як це. А от в Україні вони от теж не хочуть дозволяти цю штуку будувати. Давай їм мультикультуралізм, космополітизм, от це все, да? Аби тільки, щоб Україна ні в якому разі не побудувала свою націю. І оце таким тоном, інтонацією, коли вам дзвонять по телефону, і хочуть вам продати якусь, ну, фігню. І таким тоном, позитивним таким,
і така скидка, так? Телемагазин. От я дивився цей дом, і це навіть напис «Дом», мені просто з чимось асоціюється «Все ваш дом». Самий лучший телемагазин. Телемагазин «Дом». Ви можете там купити все, що вам нужно дома. Труси з подогревом, а розетки. Лапті, лапті. Лапті. І розстігай. Коротше, і вони оце всю штуку для цих лохів, лошар, нещасних людей, бідних. Людей, які так склалося, що тримають український паспорт і не знають, що з ним робити. Вони йдуть, наслухаються це, а потім йдуть і голосують. І я... Нам треба працювати над власною ідентичністю, над робити власну внутрішню боротьбу і допомагати людям, які живуть в нашому оточенні, теж зрозуміти, хто вони. Тварь дрожаща чи українець, людина, громадянин. І, по-моєму, найліпший спосіб – це, якщо людина вибирає тварь дрожаща, то і треба відповідно до людини ставитися. Ми робимо принципову помилку, коли починаємо казати, що треба якось по-доброму там розмовляти. Ну, якщо людина розуміє тільки цією мовою, ви ж завжди кажете, треба з людьми розмовляти їхньою мовою. Тому я кажу, якщо людина заявляє, що вона тварь дрожаща, треба з нею розмовляти як з тварю дрожащою. Якщо ви тварь дрожаща, то розмовляєте як тварь дрожаща з тварю дрожащою. Але якщо ви громадянин українець, то спілкуєтеся як громадянин українець з тварю дрожащою. Так от, телемагазин «Дом», він от спекулює і він паразитує на всіх цих наших нещасних українців, які ми з вами разом не змогли активно долучити до української нації. А я хочу звернути вашу увагу на те, що Юлія Мендель, очевидно, це не з голови проговорювала, це явно написаний текст, і вона, коли говорила, видно, вона кудись дивиться, і... або, можливо, у неї в голові такий текст, але просто зацитую 5 слів, і ви зрозумієте, що якщо у людини таке в голові народжується, то там, звичайно, насрано, як говорить Скрипін. Культуру нужно созидать в формате космополітизму. Ну, ви маєте когось в оточенні російськомовних, ну, російськомовну людину, яка скаже таку фразу: культуру нужно созидать в формате космополітизму. Це дуже нагадує тексти Єліни Лукаш, Єліни Бондаренко. Пам'ятаєш, це Україна обречена на успіх. От щось таке, знаєш, от воно... зараз в цих умовах створювати в Україні культуру космополітизму — це створювати в Україні культуру колонії усіх культур. Це створення, ми можемо будувати космополітизм, коли у нас тут є завершений процес і немає, ну, націотворення, і немає ніяких для цього загроз. Тоді ми можемо випендрюватися, їхати в інші держави, в які ми вже насадили, наприклад, нашу мову, і розповідати їм, що треба гратися в космополітизм. Адже ідея космополітизму – це не ідея для держав імперії. Ну, це не для метрополії. Ніякий, скажімо, вищий клас держави імперії, ну, скажімо так, вищий клас Америки, вони не граються в космополітизм. Вони граються тільки хіба що в націоналізм. Так? А космополітизм — це для оцих, для от тих, у яких ніхуя нема. І от ідея космополітизму, як ми бачимо, вона дуже сильно квітне і процвітає не в метрополіях імперій, а якраз в околицях імперій. Тобто в колишніх колоніях. І Мендель, як представниця, як рупор колоніалізму і колоніального статусу України, вона, по суті, цю ідею космополітизму просуває. Знаєте, це ж, знаєте, як Ленін. Тільки замість слова «космополітизм», тільки замість слова «інтернаціонал», «народи, об'єдиняйтесь! Інтернаціонал!» Я хочу процитувати комент. Вона на це заміняє це все на космополітизм.
Загубила, здається, Андрій Знайомський написав стосовно того, що цю тему просуває Арестович дуже довго, і от Мендель просто її переозвучила. Ну, ви знаєте, ми ж цю тему теж не вперше проговорюємо. По-перше, на цьому каналі є можливість пошуку відео на певну тему. Гугліть слово «мова», гугліть слово «язик», гугліть слово «українізація», слово «Арестович», ідіть на канал Андрія, там він з Арестовичем дуже детально про це мову в тому числі. Про мову в тому числі. Але давайте ж підемо, заглибимося в спекуляції, про які говорить Юлія Мендель, тому що насправді, коли вона... Я почула весь монолог стосовно мови і весь монолог стосовно тих процесів і як вона їх оцінює в нашій державі, то я почала задумуватися, чи вона є речником президента України. Тому що, знову ж таки, дуже багато запитань. Спекуляция на тему языка является таким лицемерным способом удерживать политических поклонников, и это продолжается уже довольно длительное время. Мне кажется, что этот путь мы проходили вплоть до 2019 года постоянно. Некоторые известные очень политики, которые в быту, кстати, говорят на русском, на публике изображали из себя чуть ли не украинских националистов. От принятого в разгар предвыборной гонки 2019 года закона о языке вся страна так и не заговорила на украинском. Зато политические любимцы регионов, в которых звучит преимущественно русская речь, по всем углам начали рассказывать о насильственном насаждении государственного украинского языка. Безусловно, он должен быть защищен, и он защищен сегодня. Но должны быть защищены и граждане. И неважно, какой язык они используют в быту. Ведь самая большая ценность – это человек. Потому что это же человек. А тот, который, он, это, он тоже человек. Не ученый, но... Зачем же? Это же ведь очень и очень. Да, да, но нет. І ви розумієте, це речниця президента, яка говорить, що в Україні на українському так і не заговорили, вся страна так і не заговорила на этом вот языке, говорить Юлія Мендель, з одного боку, а з іншого боку, та страна, которая не хотела никогда заговорить, она заговорили о насильственном насаждении. И далі Юля таким чином підтримала. Боже, у нас модератор Юля. Я далі Мендель, я буду Мендель її називати. Далі Мендель заговорила про насильственну українізацію, тільки закріплюючи цей стереотип в головах у людей, які увірували в насильственну українізацію. І Мендель одна з них. А далі понеслося взагалі, ну там вона вже згадувала, що є більш правильні патріоти, є більш неправильні. Вона просто читала всю цю російську тупу методичку. І оці от слова, типу созидання в форматі космополітизму, я такі фрази чула от конструкції від Лени Бондаренко, Лени Лукаш, от Добкіна, он там теж щось про созидання. Ну, важко знайти просто з всього того матеріалу, який є. От Добкін теж любить розповідати про те, як нам треба щось там созидати. І от вона созидає, а вокруг ангели з запенившимися губами. Фактически в борьбе за язык некоторые украинцы, вот знаете, говорят, превратились в таких ангелов с запенившимися губами, которые вступают в бой за правое дело. И они порождают вот такой вечный дух ненависти в борьбе за это правое дело, благодаря которому зло на земле не имеет конца. Это действительно очень засаленная уже цитата в соцсетях, выражение одного известного философа. Но дело в том, что нельзя ненавистью бороться за правое дело. Это ну, невозможно. Невозможно насаждением заставить полюбить язык. А узаконенными искусственными формами из прошлого распределять патріотів на лучших і худших. Та нам не треба змусити. От хорошо, хорошо. Оця правда. Ні, насправді я розумію, вона озвучує існуючі в суспільстві проблеми. Нам треба зрозуміти одну річ. У нас немає двох культур: русська і українська в Україні. Немає. У нас є українська культура, яка забута, затуркана і, скажімо так, намагається відроджувати. І є оця насадженість, яка змусила українців розмовляти російською мовою. І ми маємо боротися не про те, щоб викликати у когось любов до української мови.
Ми маємо викликати повагу до української мови. А повага, як часто, вона може включати в себе і страх. Я не кажу, що страх – наш метод, але треба чітко зрозуміти, що оці фрази «Ви відбиваєте у нас тільки любов до української мови», та ви, блядь, її що, коли-небудь любили? Чи що? Ви ж її ніколи не любили. Чого ви починаєте розповідати, що ви її так любили? Нічого страшного, що ви не любите мову. Нічого страшного, що ви не любите, блядь, державу. Це нормально. Треба поважати. Поважати і послуговуватися. Потім. Російська мова, українська мова. Нам треба пояснити, зрозуміти одну таку штуку, що є люди, які розмовляють, і люди, які перейшли на російську мову. Так от, в нашій державі існує оцей негативний імідж української мови і позитивний імідж російської мови. І існує потужний культуріндустрія російська. Те, що нам треба зробити, це не розповідати, яка українська мова красива, співуча і охуєнна. А нам треба просто розповісти, яка російська мова дебільна. І розповісти, які негативи і є від російської мови. І чому російська мова і послуговування в неї в житті і споживання контенту російською мовою є, сприяє деградації людини. Справа в тому, що це треба пояснювати. Сьогодні це дуже складно. І тому що існує ринок потужний, і в цей ринок також вкладаються і українці, такі як Потап, Дурнів і різна пиздота. Вони вкладаються в цей ринок. І треба пояснити, що вкладатися в цей ринок соромно. І не треба боятися, що все пропаде. Ні, нічого не пропаде. Вони просто переключаться на мову. Вони просто зрозуміють, що ліпше перейти на українську мову. Адже у нас є безліч блогерів України, які працюють на широкий російський ринок. Так от. Звісно, річ, можливо, ми поступимося там в деякі питання якості, оскільки ширша аудиторія дає можливості там певних більше. Але треба і розуміти, що контент, він якісний, коли він робиться для тебе. А якщо контент робиться, як наші деякі блогери, ми купили картошку, а вона стоїла от стільки-то гривень, ну, то есть стільки-то рублей, от вони, блядь, в гривнах і в рублях кажуть ціни, да? Це не те. Коли Потап робить якийсь продукт, і такий, ти теж його поймеш, можливо, вам здається, що це якісний продукт, але це не якісний. Якісний продукт – це коли він таргетований. Це той продукт, який призначений саме на твій ексклюзивний запит. Ось. І українцям треба пояснити. Пояснити, що багато хто робить продуктів, вони не працюють на їхній ексклюзивний запит. Вони, грубо кажучи, зневажають українців і ставляться до них як такі, що і так захапують. Тому ми не закликаємо до того, що треба полюбити українську мову. Ні. Ми закликаємо до того, що треба поважати українську мову, це раз. А по-друге, ми формуємо негативний, коротше, це чорний креатив для російської держави і для російської культури, для російської мови. Креативу є місце не тільки в комерційній рекламі, але і ще і в політиці, і в націотворенні. Тому що в деякій мірі ми можемо розглянути націю як, скажімо так, консюмеристську спільноту і бренд. Ну і взагалі всі ж обговорювали, що Мендель сказала про українсько-російську мову, але насправді цей її виступ триххвилинний, ну там трошки більше, мені здається, було, він спрямований не стільки на згадку про взагалі цей конструкт, вигаданий абсолютно, креатуру Арістовича і всяких там, і Авакових, які роблять все для того, щоб мати право ігнорувати українську мову. Це взагалі спіч на тему «Продовжуйте ігнорувати і зневажати українську». Тримайтеся за своє. Культура ігнорування – це нормально. Ви в Україні, ви можете не знати української, тому що тут якісь сумасшедші патріоти з запінившимися губами. І я хочу сказати, що тут же ж, ну, це просто фактично
Адвокація, господи, да, захист, да. Це фактично захист ігнору. Можеш повторити, Мендель? Я не хочу повторювати, хочу. Тому що воно все одно повториться. І я просто скажу одну аналогію, яка мені спала на думку, тому що мені здається, що якщо говорити про українську російську мову, то таким же чином, особливо Юлії Мендель має це бути цікавим, можна говорити про єврейський німецький костюм. Тому що ця тюремна роба з'явилася в житті євреїв не за їхнім вибором. Точно таким же чином, як і російська мова з'явилася в Україні. Тож, Юля, наступний крок, закликаю пропагувати це, як представник, власне. І друге, я хочу зацитувати пост Олекси Манна. Дуже класний пост, мені здається, що дуже влучний. «Ідіть домой, водки нет». Наприклад, це непоганий зразок чеської російської мови. Погодьтесь, жоден росіянин би так не сказав, не побудував би так речення, не кажучи вже про те, що закладений у ньому зміст для росіянина повний оксюморон. Бо водка завжди є, якщо добре пошукати, і потикати штиком «і домой» – це вообще куди. У 1968 році у них теж були серйозні лінгвістичні дискусії. Підозрюю, що у всіх мовах, які стикалися з великим руським язиком, є своя версія цього язика, яку треба не віддавати, а виключно привласнити. Дарма чехи в свій час не взялись за цю справу. І тут я хочу погодитися з Олексою стосовно того, що дійсно в чеській мові є чеська російська мова, і це «ідіть домой, водки нет». Є українська російська мова, це Путін і всі інші херли. Да? От. Тому є, але вона з'являється отак от хаотично, симптоматично, спалахує і гасне. А все інше не натягайте слово на глобус, тому що немає ніякої української російської мови. Є російська мова, є українська мова. Ми живемо в державі, яка знаходиться під постійним пресингом з боку сусідньої держави, що вони, якщо ми щось зробимо не так, прийдуть і будуть захищати до останнього кожного російськомовного в Україні. Тому що це їхня держава. І вони відчувають тут себе хазяїнами. Ну, не їхня, це наша держава, але ми чомусь вважаємо, що вони можуть вважати це своєю державою і вирішувати тут свої, типу, інтереси. Мы всегда будем защищать и этнических русских на Украине, и ту часть украинского населения, украинского народа, которая чувствует свою неразрывную, не только этническую, но и культурную, языковую связь с Россией, чувствует себя частью широкого русского мира. И мы, конечно, не только внимательно будем следить, но и соответствующим образом реагировать. Надеюсь, что вооруженные силы для этого не потребуются.